коли вона народилася 20 років тому, то ну, тоді ще так, в принципі, тих дітей ховали, ще було мало інформації про синдром сам. Зразу, звісно, нам предлагали від них відказатися. Тобто тут же в роддомі, тут же. Так і казали, навіщо вам такі рослини в хаті? Через це, мабуть, тоді проходили всі мами. Бо я рада надати руку допомогу кожній, хто цього потребує. Такі діти, як Яна, то вони такі дуже комунікабельні, такі товариські. Люблять спілкуватися, так як я вже сказала, дуже активна така, емоційна дівчинка. Читати навчили її, писати навчили, це їй нравиться. Історія нравилась, географія їй нравилась, пам'ять в неї дуже чудова, вона все запам'ятала, все пересказувала, все. І все дідове навіть спам'ятає, коли в нього це, футбол, коли в нього які там виступлення, то вона все підказує навіть. Вони дуже обдаровані, ці діти. Дуже обдаровані. Кожна дитина по-своєму, в кожній щось є цікаве, в кожного є з них багато любові. Я не дуже люблю фарби малювати. Чому? Мені дуже страшно малювати. Я більше люблю робити по-пальчику. Я люблю бісером. Після 18 років, на жаль, в нас, в Луцьку, ну і в багатьох городах немає абсолютно ніяких занять для таких дітей. Самостійно вона, мабуть, нічого не виконувала, тому що такі дітки потребують супроводу і корекції постійно. Ось. Але от щось таке, напрямок творчий. Це так нанизує багато. Вони можуть освоїти такі, ну, не сложні професії. Це можливо. І це, напевно, треба пробувати. Я Наталія, я адміністратор студії, а це в нас Оля, продавець. Ми продаємо тут картини. Ми і підбирали рамочки до картин, і взагалі я розказувала про картини, і про стилі, і про техніки малювання, і, власне, чим малюють, що малюють, і для чого це все потрібно. Тобто, саме головна робота полягає в тому, що коли людина заходить, ми надаємо інформацію, і коли вже людина цікавиться тим, що в нас тут відбувається, відповідно, ми вже допомагаємо їй підібрати те, що їй найбільше необхідно. Хороше так. Ось кожен хороший. А як тебе люба? Мам. Не нравиться? Не нравиться. Мама, скажи, що не нравиться. Тяжко було на початках зацікавити. Зацікавити Янку саме щось робити. Ось, тому що багато є таких речей, що Янка відволікалася. Червоний, супер. Давай тоді будемо вибирати, де у нас червона картина. І будемо витирати вінничком на червоній картині червоною. Червоне місце. Були такі деякі труднощі в тому випадку, що Янка втомлювалась набагато швидше. Ви що, готова сьогодні працювати? Ні, очі. Чому це? Я в шокі немножко. Через що? Немножко в шокі. Ні, блакитний диван не дуже підійдеться. До картини би підійшла голубі тапочки. Ви? І що? Ось скриво. Трошечки в спілкуванні з людьми, напевно, вона ще стісняється. Вона десь зажимається, боїться. Може, ти спитаєш? Бо я стісняюсь. Ну, пожалуйста. Радь мене. Я вже двічі питала. Давай ти один раз спитаєш, а потім я буду. Ні. А скільки стоїть синя в ланці? Що зараз коштуєш? Синя в ланці. Синя в рамці? Ось так? Має бути таке напрацювання, якщо буде кожен день хоча б по пару годин виходити на роботу, то я думаю, вона вийшла б в колію і були б набагато більші успіхи. Класно. Яна, ти на мене відправляєш, так? У нас був один такий день, коли Янка відмовлялася працювати.
ми не знали, як зацікавити правильно. Ну, але тут потрібно враховувати і характер, і настрій в ту хвилину. Давай так. Я тобі дам премію. Да, дам премію. Ну, не тройную і не двойную. В принципі, труднощі є завжди, але головне з ними боротися. Дивись, Лялечка, сьогодні ти знаєш, так? Ти тут була вже, ти знаєш. Що тут до чого, але я тобі розкажу, яка робота потрібна тобі сьогодні, яку роботу потрібно зробити. Дивись. А це не важко? Ні, це не важко, це легко. Я дала їй роботу. Я не скажу, що робота проста. Робота тут у нас такі речі дизайнерські. І не зрозуміло, що це. Тобто, якщо б це, ну, звичайна класична річ була, класичний підсвічник чи класична лампа, це було б простіше. Наразі тут і дизайнерські гарні речі, і тому я насправді думала, що їй буде трошки важче. Але вона, в принципі, справилася зі своїм завданням. І дивись, всі, які тут є предмети, поназивай їх так, як ти вважаєш за потрібне, як тобі сподобається. І я тобі так коротенько розкажу. Дивись, це підвазонник, тут вазончики ростуть. Це підсвічник. Він, якщо свічку поставити, буде гарне світло давати, м'яке таке. Зробити опис, зробити ревізію. Так би мовити, інвентаризація. От. І вона, в принципі, справилася з цим завданням. Плавно перейшла до того, що почала зображати картини. Тобто, які тут є, вона надала деяку інформацію. Там, наприклад, що там море, там дівчата, якісь там балерини, там актор відомий. Вона навіть написала, як він називається, до речі. Картина «Море». Це яка? Це та чи та? Ні, оця. Ота, так? Да? Добре. Це сова, ну то то є. Картина сова. Я зрозуміла. Потім дівчина, оце з чорним волоссям, так? Потім вишні, це теж. Потім до неї прийшли покупці. Так само вона змушена була надати деяку консультацію. Консультація на рахунок того, скільки коштує картина, куди вона підійде. Мама, а скажіть мені, будь ласка, мені треба таку картину, щоб підійшла мені в вітальню, в зал. Таку для собі світло темно. Світло. Світлі стіни, світла кімната, то туди, в принципі, ну, любий колір, напевно, підійде, але хочеться щось таке цікавеньке. Я можу порадити сову. При будь-якому її завданні даному, я вважаю, їй потрібно мотивувати. І мотивувати потрібно не тільки словами, а діями. Тобто, от прийшов покупець, і вона зразу зрозуміла, чому вона повинна те чи інше робити. За те, що ти сьогодні гарно попрацювала, всі, хто гарно працює, всі отримують зарплату. Тому ось тримай, це твоя зарплата за сьогодні. Ти справилася зі своїми завданнями, все те, що я тебе просила зробити, ти зробила і справилася з цим добре. Я тобою задоволена, ти молодець. Давай мені. Давай мені теж. Я думаю, що Янка перш за все ознайомилася з тим, що таке творчість. Що таке картини, яке місце творчості в нашому житті? Не було в мене сумніву, що в принципі дитина, ну, наші діти можуть справитись з роботою. Ми це знаємо, що вони обучаємо діти, вони в нас навчаються в школі, вони пишуть, вони читають і так само вони можуть і працювати. Лише треба, звісно, дати їм трошки більше часу, може, як іншим людям дорослим, да, які вже працюють. Навчилася вона розбиратись трошечки в мистецтві, здебільшого з нашими луцькими художниками класними. Ось підбирати якісь предмети інтер'єру в свою домівку. Багато цікавого вона для себе взяла, звісно, з цього проєкту. Даже ми побачили, коли ми в Германію приїхали, і ми попали в будинок до художника, і там весь будинок був в картинах, вона зразу стала ходити. Тобто вже якби вона знала, да, з цього проєкту, з цього магазину,
багато чого. І вона вже там нам щось розказувала, фотографувала ці картини. Розвели. Бачиш? Два підсвічники. Правильно писала? Хотілося б, звісно, щоб відкрили все-таки школу таку профорієнтації, скажімо так, для таких дітей з 18 років, щоб вони зі школи зразу могли перейти в ту школу і навчатися працювати вже, може, якісь профільні, щоб були класи. А тоді їм буде набагато простіше на роботі.